стати справжніми екологами місцевим ліцеїстам допомагає міська екологічна станція. Тут вони поповнюють шкільні знання з біології та зоології, займаються фітодизайном. Тепер природа рідного краю стала близькою і для відвідувачів зимової школи. У теплиці екостанції дітвора вже набуває практичних навичок. Я перше кидала глину, потім я їпшихла водою, потім я сіяла насіння редиски і потім знову пшихала. За кілька днів вже з'являться перші результати роботи юних аматорів рослинництва. Тепер вони знають, що зелені вітаміни можна вирощувати навіть вдома на підвіконні. Зараз у нас така пора року зима, і нам треба багато вітамінів для того, щоб ми добре росли і розвивалися. І у мікрогріні в нас, дітки, що є? Багато чого? Вітамінів. А якого найбільше вітаміну? Вітаміну С. Діана Пелех – переможниця різноманітних природничих олімпіад та конкурсів. Дитячу екологічну станцію почала відвідувати ще першокласницею. Спостерігали ми тут за птахами, визначати хмарність, коли має бути дощ, коли не буде. Також ходила на різні гуртки, я, де навчалася творчості, і теж багато чого корисного дізналася про нашу планету. Міську екологічну станцію одночасно відвідують півсотні дітей. Для них відкрито 18 тематичних гуртків. У нас єдиний у місті, в позашкільному нашому закладі, працюючий тепличний комплекс, де дітки можуть всі свої знання і вміння вдосконалювати на практиці. Також в нас є навчально-дослідні ділянки, також в єдиних у місті, в нашому позашкільному закладі, які також працюючі. У нас є дендрарій, висаджений нашими керівниками і самими дітками, де знаходяться надзвичайно рідкісні хвойні рослинки і також квітучі кущі. Графік майстер-класів можна дізнатися на нашій сторінці Фейсбуку, там є номер телефону. Тут екологічна станція, вона достатньо має добрі результати, і діти можуть навчитися, як доглядати за рослинами, пізнати рослину. Для міських дітей це дуже важливо, тому що все-таки, якщо брати сільські діти, вони більш якби до природи, до рослини, до інших таких речей, а от міським дітям дуже важливо, щоб мати можливість наглядно побачити. Тут також є і птахи, тут є також і певна кількість тварин, тут можна знайомитися справді з природою. Зимові школи нині відкрито практично у всіх центрах позашкільної освіти та підліткових клубах. Відтак, відвідуючи різнопрофільні гуртки за інтересами, школярам не доводиться нудьгувати під час нинішніх канікул. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.